Алло, Інно, дивіться, чи можете когось, крім відеокоманди, надіслати мені з чистою карточкою? Я тут зняв бійку дуже серйозну, котру Кличко намагається розняти тут зі всіма справами, з кійками, з вибухами. Я біля стадіона цього Долбановського. От, до Джоя не можу просто дозвонити, він десь тут є в голові, не можу дозвонити. От, то можна, якщо до мене когось надіслати з цим, з чистою карткою, да, щоб принесли, і чисту мені, щоб дали. Може у Сабіни якась звільнила з карти. Дякую.